Я знала, але я не уявляла, наскільки це важко. Про екстремальні забіги Сніжана чула і раніше. Та взяти в них участь наважилася тільки зараз. Дівчина обрала забіг волі. Там було 13 кілометрів, на яких знаходилось 25 перешкод. Там були крижане озеро, там були канати, там були скелі, мотузкова драбина, там було болото. На фініш спортсменка прибігла першою. В перших хвилинах я сказала, що ніколи в житті я цього не повторю. А коли було нагородження, я задумалася, що я хочу ще. Підбив Сніжану на участь у змаганнях Дмитро Козачок, коли вони разом бігли тренувальний крос. В екстремальних забігах чоловік змагався і до цього. На фініші завжди був другим. Цього разу виконав програму максимум, долав дві дистанції. У забігу сили став третім, а у забігу волі – другим. Дуже важко було 13 кілометрів, коли я біг. Я думав, я вже більше сьогодні точно не побіжу. Це було надзвичайно важко. Я ледве добрався до фінішу. Дуже важкі були перешкоди. І коли я прибіг на фініш, буквально пару хвилин віддихався, і я такий подумав, треба швидко йти передягатись, тому що в мене через 20 хвилин вже старт. І я стартанув і досить впевнено і другу дистанцію подолав. Третьою в забігу сили стала дружина Дмитра Козачка Валентина. Основне, мабуть, запам'яталося озеро і великі-великі підйоми, дуже великі, які приходилося, як кажете, добиратися на своїх чотирьох, не двох, а чотирьох. Тому враження були дуже емоційні, особливо по фінішу. Це зрівняти з одним прыжком з парашута. От таке от раз і все. І все, ти вже на землі. Так само і тут стартанув, фінішував такий і зрозумів, що ти зробив такі, ну, для себе, може, деякі моменти нереальні. Ще один хмельничанин Андрій Петрук у забігу сили став першим. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.